Історія попелюшки Рапунцель чи Білосніжки захоплювали малечу зі всього світу. А справжня лиходійка з казок. Здогадалися, про кого йде мова? Ось вам підказка. У 2014 році на великі екрани вийшло фентезі «Чаклунка», в якому розповідається відома казка про сплячу красуню, тільки з точки зору виходійки Малефісенти. Роль Малефісенти студія «Тісні» віддала в руки Анджеліни Джолі. Завдяки їй вони одразу отримали культову виходійку, яку глядачі полюбили більше, ніж усіх діснеївських принцес разом взятих. Тому останніх 5 років студія активно працювала над тим, щоб повернути Малефісенту на великий екран. І, на щастя, Джолі з радістю погодилася знову приміряти свої крила, роги та ікла в сиквелі «Чаклунка повелителька темряви», який виявився набагато масштабнішим за оригінал. Сиквел продовжується через 5 років після подій оригіналу. І за ці 5 років принцеса Аврора стала повноправною правителькою чарівного лісу і знайшла спільну мову з усіма його мешканцями та приймає важливі рішення щодня. І раптом на неї чекають грандіозні зміни. Вона погодилася вийти за свого коханого принца Філіпа. Аврора мріє об'єднати два королівства – людей та чарівних істот – в один міцний союз. Скільки можна? Куди вас несе, тітонько? Мені тепер ніколи гратися, Пінто. Проте, коли вони виросли, точкою захоплення стала недобра наївна принцеса. Біля крема сиквела студія Disney поставила режисера Хоакіма Ронінга, який пару років тому зняв 5-ту частину капітана Джека Горобця «Пірати Карибського моря. Помста Салазара». І хоча з піратами йому не особливо пощастило, але будемо відверті, то був уже 5-й фільм. І будь-який режисер об нього спіткнувся. Ронінг отримав шанс нагадати усім, що раніше зняв номіновану на Оскар пригодницьку стрічку «Контіки» і все ще здатний багато на що. Світ Малефісенти став ідеальним полотном, щоб створити нову дивовижну казку. І повірте, «Чаклунка повелителька темряви» дійсно відповідає цьому опису. Фентезі «Чаклунка повелителька темряви» може і не дотягує до звання діснеївського шедевра, але за мірками дитячої казки Роні зняв просто блокбастер небачених масштабів. Розмах спецефектів другої «Чаклунки» переплюнув і Аладдіна, і Короля Лева, і ще трохи дотягнув до останніх месників, а це дуже висока планка. Діснеївська команда працювала не покладаючи рук, щоб на екрані отримати ідеальну картинку, і їм це вдалося у всіх аспектах. Декорації, костюми, грим, неймовірні спецефекти – за якийсь із цих пунктів Ронінга повинні номінувати на Оскар. Філіп, ти сьогодні вийдеш із ним. Твій меч. Завдяки тобі Альс та Демарія об'єднаються нарешті. Анджеліна Джолі 4 роки була відсутня на великому екрані. І в цьому фентезі вона повертається, щоб нагадати Голлівуду, хто тут королева. Ні, навіть не королева, а богиня. Джолі у фільмі – це могутня сила природи, перед чиєю величчю не встоїть ніхто. І спостерігати за кожним помахом її крил, кожною посмішкою чи іскрами з очей. Просто неймовірне задоволення. В образі Малефісенти в неї неможливо не закохатися. Перед нею не зміг би встояти і сам диявол. Так що, якщо ви є шанувальником або шанувальницею Джолі, то це фентезі вам обов'язково треба подивитися. Ви отримаєте неймовірний кайф від кожної сцени, кожного кадру за участі її дикої, дивної, чарівної і просто дивовижної.
Проте й колеги Джолі зіграли не гірше. Сюжет Маліфісенти продовжує відстоювати свою точку зору, яка полягає у тому, що не всі, у кого є роги, є монстрами. І що монстрами можуть виявитись ті, які одягаються у шовки, посміхаються вам найсолодшою посмішкою і вважають себе найбільш людяними людьми. В цьому плані фентезі дозволяє подивитися на людей збоку і побачити їхні недоліки, а також здатність прощати і ставати кращими. Про що ми часто забуваємо? У Маліфісенті фраза «Ти всього лише людина» говориться зі співчуттям, оскільки магічні істоти, які жили раніше за людей, бачать їхні вади. Але оскільки вони мудріші і живуть в гармонії з природою, вони прощають нам наші недоліки, адже війна ніколи не є виходом. І всі ми, якими б ми не були, рогатими, хвостатими, ми можемо жити на цій планеті в мирі. На сайті IMDb йому поставили 6,6 з 10. Тому від себе ми поставимо 7 з 10 вподобайок. Всім хорошого перегляду! Па-па!